За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві, помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Ці слова мирної ектенії надзвичайно актуальні є для України у цей час, коли нашу державу стрясають біди війни та лихоліття. За те, щоб припинилися усякі лихі діяння проти нашої держави, у Крилосі відбувається всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої в селі Крилос у Давньому Галичі. Ця проща запам'ятається ще й тим, що на ній висвячено нового єпископа Кир Йосафата Мощича. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і то призначального, і народженого, і неспричиненого, який є природним початком і причиною Сина і Духа. Вірую і в єдинородного Його Сина, визначеного і безчасово з Нього родженого, єдиносущного з Ним, через якого все сталося. Вірую і в Духа Святого, що від Отця ісходить, Його ж Бог славиться, як рівно споконвічного і рівно престольного, єдиносушного і рівнославного, і Творця створінь. Така подія є історичною, адже не прогадується в історії, коли ще на цих святих криловських землях висвячували єпископа. Священнішому єпископу Кир Йосафатові, нині хіротонізованому на єпископа Бога спасаємо града Пульхіріополя. Сотвори, Господи, в здраві і спасенні, і посвященні Духа Святого, многая і благая літа. Патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук очолив божественну літургію. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідай за цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яко Ти для себе укріпи. Побачив Ісус сила народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні – людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ.
проповідь блаженнішого Святослава була хвилюючою і наповненою роздумами про те, як велике людське є нічим перед малим Божим. Про це, зокрема, нагадало і сьогоднішнє Євангеліє про чудо примноження хлібів та рибин. Не хлібом єдиним живе людина, але усяким словом, яке виходить з уст Божих. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні владики митрополити, дорогі співбраті у єпископстві, боголюбиві наші владики, дорогий новохіротонізований, нововисвячений владико Йосафате, це світліші, високопреподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, шановний пане міністре культури України, шановні представники влади, оновленої влади України різних рівнів, дорога українська молоде, яка так чисельно прибула на цю прощу і чувала протягом цієї ночі. Другі прочани, які прибули з України і за кордону. Другі брати і сестри, які поєднані з нами при помочі радіо і телебачення. Слава Ісусу Христу! Слава! Найперше, дозвольте мені всіх вас щиро привітати на тій черговій щорічній патріаршій прощі у древньому, давньому Галичі. Ми сьогодні прийшли, щоб знову разом молитися за мир у соборній і незалежній Україні. Ми сьогодні стали перед обличчя чудотворного образу Матері Божої з Крилосу, щоб благати в неї життя. Життя для наших військових, життя для наших братів і сестер, зокрема, на сході України. Щоб більше не пролилася кров в Україні, щоб не гинули наші хлопці, щоб не плакали наші жінки і матері, щоб не сиротіли наші діти, щоб не порожніли наші міста і села. І ми віримо, що та молитва двох або трьох, які зійдуться в ім'я Христове, буде вислухана. І та віра дає нам надію. Надію, що спільна молитва може відвернути багато лиха і зробити багато добра. І дати нам впевненість у завтрашньому дні. У сьогоднішньому Євангелії, яке ми щойно чули, ми бачимо Ісуса Христа, який годує, кормить своїх людей. Бачивши тисячі народу, які зійшлися послухати Його слова, Він змилосердився над ними. Побачив усі їхні потреби, бачив усі їхні непевності і тривоги, вигоював усяку їхню недугу. Тим Божим милосердям Він давав своїм людям надію і життя. Кормив, животворив своїх людей. Але це дійство помноження 5 хлібів на 5 тисяч народу Ісус Христос учинив, згадуючи старозавітню подію, коли Божий народ 40 років подорожував пустелею. Божий народ, який у тій пустелі кожного дня був на межі смерті. І там, серед пустинного місця, найважливіший урок, який давав Господь Бог своєму народові, це було те, що життя того народу, успіх його мандрівки, можливість
посідати обітовану землю, не залежить від здатності народу долати труднощі, але залежить від Бога. Господь Бог є джерелом життя. Лише Він є джерелом перемоги і успіху. Лише там, де є Бог, там є добробут. Лише Господь животворить своїх людей. Він є той, що дає хліб серед пустелі, життя серед смерті, надію серед відчаю. Ісус Христос наче повторює той жест, дає не манну з неба, а хліб, яким Він є сам. Христос бере 5 хлібів і ламає їх. Це є євхаристичний жест. Те саме чинить Ісус Христос на кожній службі Божій. Коли перед нашими очима через руки своїх учнів ламає хліб і благословляє чашу і перетворює їх на своє тіло і на свою кров. І таким чином кормить своїх людей, дає їм життя, помножує їхні сили. Те маленьке стає здатним нагодувати тисячі. Бо слабке Боже є сильніше від сильного людського. Ісус Христос є джерелом життя. І там, у пустелі, Він робить учнів учасниками того кормлення Божого свого народу. Як глибоко торкають ці слова Євангелія сьогодні нас. Бо ми, як народ, як Божий народ, як український народ, подорожуємо від рабства до свободи. Ми з вами пустилися в мандрівку більше як 20 років тому. У соборній незалежній державі. Ще багато, можливо, перед нами є труднощей. Але Господь Бог є серед нас. Він є той, що животворить і буде кормити нас. Саме Його присутність є запорукою нашої непереможності, нашої сили, нашої надії, що всяке зло буде переможене, всяке добро і всяка благодать, мир і спокій, і Боже благословення спливатимуть на Його людей. Бо не хлібом єдиним живе людина, але усяким словом, яке виходить з уст Божих. Сьогодні тут, у цьому стародавньому святому місці, усі ми стали свідками історичної події. Моменту, коли Господь Бог перед вашими очима відкрив таїнственне внутрішнє життя своєї церкви. Показав наче нам усім природу тої церкви. Ви добре знаєте, що днем народження церкви був день П'ятидесятниці, зіслання Духа Святого, коли апостоли були зібрані довкола Пречистої Діви Марії, і в огненних язиках на них зійшов Дух Святий. Той самий Дух, який надихав писати Святе Письмо. Той Святий Дух, який є Духом животворящим і оживляє людину і Всесвіт. Бо каже псалмопівець, послеш Духа Твого, і вони зберуться, і оновиш лице землі. Ви бачили щойно, як тут, на нашого співбрата, владику Йосафата, зійшов Святий Дух. Єпископи зійшлися разом у стіп Пречистої Діви Марії, яка є уприсутнена через чудотворну ікону Крилоської Богородиці.
над головою владики Йосафата було розкрите святе Євангеліє, яке написане Духом Святим. І на нього зійшов Дух Святий, помазав його отим вічним Божим животворчим началом, зробивши його наслідником святих апостолів, пославши його проповідувати слово його істини. Це до своїх учнів, каже Христос, не треба людям розходитися, ви дайте їм їсти. Мабуть, учні могли сказати, у нас немає ресурсів, немає засобів, немає можливості сповнити, Господи, твоє завдання. У нас є тільки 5 хлібів і 2 риби. Засоби і можливості людини завжди є неспіввимірні з тим великим завданням, яке ставить перед людиною і церквою Господь Бог. Але це завдання можна сповнити лише тоді, коли ми те, що маємо, віддаємо цілковито Богові. І тоді Бог це помножує. Помножує настільки, що залишається ще більше, ніж ми потребуємо. Сьогодні владика Йосафат поклав на Божий престіл своє життя. І через його служіння Господь Бог сьогодні буде животворити і кормити свою церкву. Бо завданням єпископа є навчати і проповідувати слово Євангелії, освячувати народ святими тайнами Христової церкви і керувати Божим людом. Цебто скеровувати його до Бога. Це завдання може бути підсумоване одним єдиним заповітом Христа – кормити його народ і таким чином животворити цих людей. Не хлібом єдиним живе людина, але усяким словом, яке виходить з уст Божих. Преосвященний владико Йосафате, сьогодні ми молимося особливо за вас, щоб ви стали здатними сповнити все те, до чого покличе вас Господь Бог. Щоб те маленьке, тих ваших 5 хлібів і ті 2 риби, які ви маєте, щоб ви принесли Богові. А тоді він помножить це. Помножить для того, щоб ті люди, ті душі, які вам він повірить, могли жити. Через ваше служіння Господь Бог хоче дарувати надію на краще майбутнє нашому народові. Через ваше єпископське служіння, зокрема, як єпископа-помічника у Івано-Франківській архієпархії, Господь Бог хоче бути близько до свого народу. Коли перед вами будуть стояти великі виклики або завдання, які ви думаєте, що є неможливо по-людськи сповнити, споглядайте на Ісуса Христа, який в пустелі годує своїх людей. Цей образ нехай буде для вас запорукою вашої сили і надії. Нехай Дух Святий через вас освячує ваших людей. Нехай ваше слово буде словом Євангелії, тобто доброї новини, яку через вас Господь Бог хоче подати і тим потішити серце своїх людей. Ведіть повірене вам стадо до Господа Бога, до того, хто кормить, до того, хто дає життя. Сьогодні ви отримали жезл у ваші руки для того, щоб пасти ним повірне вам стадо. Той жезл нехай буде для вас підтримкою, тим покріпленням у різних обставинах, в яких знайдетеся, як вірний душпастир своєї церкви. Нехай всемилостивий Господь благословить вас. Нехай це місце, цей древній Галич буде для вас особливим домом.
Тому що наша історія не пам'ятає, коли останній раз тут відбувалися єпископські свячення. Даних про домонгольський період, тобто до зруйнування того Успенського собору, забагато немає. І там не сказано, що тут відбувалися єпископські свячення. Після зруйнування княжого Галича немає записано в історії жодного випадку, щоб тут відбувалася єпископська хіротонія. Але сьогодні це сталося. Це є великий знак відродження, знак надії, знак сили. Будьте ви тим знаком для своїх людей. А Мати Божа, яка тут уже століттями збирає своїх людей, нехай буде вашою заступницею, покровителькою вашого служіння і учителькою до віри, до Господа Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Є надія, що після таких щирих молитов десятків тисяч прочан, які приїхали до княжого Галича, долинуть до небес, і Україна все ж таки віднайде той мир та спокій, за яким уже є спрагою.